Яблучний бізнес в Україні. Щороку у нас більше нових садів, тож ми забезпечуємо і себе, і продаємо за кордон. Про українські яблука вже знають у 35 країнах світу. Імпортуємо ми здебільшого восени, бо ще не навчилися зберігати плоди самі. Секрети успіху яблучної галузі і чи варто вкладати кошти у нові сади – в сюжеті наших кореспондентів. Минулий рік для українських яблучників був дуже важкий. Погані погодні умови призвели до втрат майже в половину. Постраждала і якість. Через це знайти вітчизняне яблуко на прилавках супермаркетів нині майже неможливо. Яблука найвищої якості поїхали на експорт ще взимку. Решту вже доїли або переробили на сік. Тож і січня Україна вдесятеро збільшила імпорт. Цей рік експерти називають лагіднішим для яблучників. Але якщо виростити яблука ми трохи навчилися, зберегти його вкрай важко. Для тих, в кого є сучасні холодильники, заробіток був в рази більший. У цьому році ми дуже відчули, що дуже побачили, що саме з холодильника колосальний був заробіток. Але таких сучасних холодильників у наших фермерів замало. Павло господарює із сім'єю на Буковині, має сад і сховище. Може тримати яблука понад півроку. Втім, його холодильник поступається новим. Та у більш сучасних лише одна камера коштує кілька мільйонів гривень. А таких потрібно від 5. За державною програмою «Доступний кредит» Павлові такі гроші не дали, інакше будував би вже сучасне сховище. Бажано би була якась державна підтримка малого бізнесу. Виходить, що малий бізнес не має 50 або 100 мільйонів оборотів, тому не може отримати доступні кредити. Хотілося б, щоб ще більш сучасніші були камери. Ми маємо бажання їх побудувати. Не вистачає коштів. Щороку фермери закладають нові сади, здебільшого за інтенсивною технологією, яка дозволяє збирати у 3, а то й в 4 рази більше врожаю, ніж півстоліття тому. Більше почали входити плодоношення, сади інтенсивні, більше розкарчовуються сади. Найбільш якісне українське яблуко йде на експорт. Це набагато вигідніше. Його вже смакують у 35 країнах. Щоправда, назвати фрукт українським можна хіба що через місце вирощування. Ось чи не найкращий сад в Україні. Саджанці – технологія з Італії. Калібрування яблук – нідерландське. Все, що ви тут бачите, це привезено з Італії. Починаючи саджанців, кінчаючи там сіткою, бетонними стовбами і навіть проволокою. Але земля, вода і люди – наші. Врожайність цього саду – 60 тонн відбірних яблук із гектара. Можуть збирати і до 90 тонн, але якість буде гірша. Наша задача – з кожної завізі залишити по одному яблуку. Це і буде там приблизно 60 тонн з гектара першого сортного, першого класного яблука. Яблука з цього саду експортують у 17 країн світу. Умови контракту дуже жорсткі. Вага, колір і кількість яблук мають відповідати контракту. Якщо щось не так, його просто не приймуть. Всі яблуки повинні бути однакового весу. Наприклад, йде заявка, що в одній коробці, одна коробка повинна весити 18 кілограмів рівно. В коробці повинно бути 100 штук яблук. Ні більше, ні менше. Ігор збільшуватиме свій сад ще на третину. Каже, вкладення окупаються вже на четвертий рік. Експерти теж підтверджують, починати яблучну справу нині вигідно. Споживання у світі росте. Головне – забезпечити належну якість продукту. Сергій Сірін, Людмила Цимбалюк, Факти ICTV.